Гравці ліги вуличного футболу віком від 14 до 16 років на чолі з головою ліги Олександром Степановим пофарбували тренажери, які встановлені при вході на стадіон та паркан, який розташований навколо тренувального майданчика, говорить директор стадіону «Юність» Валерій Шевченко. Їм предоставляється время. Їм дається час на спортивному майданчику та місце, де вони проводять свої турніри. У вільний час допомога полягає в тому, що вони виконують роботи, які ми пропонуємо як допомогу. Вчора буквально були покрашені тренажери та паркан. Працювало людей 7-8, десь так. Був голова федерації Олександр. Я дуже задоволений цією роботою. На цьому майданчику займаються жителі району. Увечері тут дуже багато людей. Вікторія Андрушків, Артем Білібов, телевізійні новини Миколаївщини.